Популяризувати вербальне спілкування, забезпечити безбар'єрну взаємодію між людьми, також свідомо відноситися до своїх речей та екології. Все це стало можливим завдяки впровадженню екологічної та водночас благодійної акції «Free Market», що відбулася днями у селі Довге. Взяти участь у цьому проєкті, яка була організована харківською організацією «Zero Waste», які є нашими партнерами. Тому я відгукнулася. Ми створили проєкт і ми подали заявку. І 110 учасників, які подали проєкти, також було відібрано 8, які є на даний час виконують ці проєкти. Крім популяризації екологічності та благодійності, організатори заходу мали на меті впровадити безбар'єрне спілкування між дітками з особливими потребами та суспільством. Адже на території громади працює інклюзивно-ресурсний центр, у якому проходять навчання чимало малечі. Працюючи з дітьми з особливими потребами, я бачу, що їм не вистачає спілкування. І ось така ідея – зробити екологічний захід, який, наприклад, буде сприяти обміну одягом, щоб зменшити споживання. Людський фактор, ми розуміємо, що він є важливим. Але влити саме от дітки, в нас поприходили зараз тут дітки, які не ходять, які, наприклад, мають порушення опорно-рухового апарату. Є різні нозології, але мами, дітки прийшли на наш зібрання. І це дає змогу нам поспілкуватися. В першу чергу, ми враховуємо це, що, дивіться, безбар'єрний простір, він є важливим. Він, починаючи від обладнання вулиці і всього, але в першу чергу це є можливість людей безперешкодно спілкуватися. Такого роду захід вперше пройшов у громаді. Реалізувати задумане вдалося в рамках проєкту «Харків Zero Waste» за підтримки «Калідріс» та Довжанської сільської ради. Один із наймолодших комунальних закладів, а це інклюзивно-ресурсний центр, який створено тільки в цьому році, в рамках гранту реалізували ідею, яку ми сьогодні маємо участь відвідати. Для нашої громади «Free Market» – це перший «Free Market». Я думаю, що ця ідея приживеться. Такі ідеї, які носять екологічний характер, взагалі потрібні, тобто це виховання підростаючого покоління і дорослих, поводжені з побутовими відходами. Ми всі хочемо бути повноцінними членами цивілізованого світу, Євросоюзу, а де ця культура є. І я думаю, що такі ініціативи потрібні, а в такому форматі це взагалі круто. На локації відвідувачі мали змогу взяти участь у творчих майстер-класах з плетіння килимків та серветок, пошиття екоторбинок. Також організатори підготували для жителів та гостей громади безпрограшну лотерею, де розігрували вироби ручної роботи за принципом «друге життя старих речей». Ми проводили багато ярмарків, різних розпродажів, але щодо одягу і вторинного використання – це вперше в нас таке в громаді. Акцію в інтернеті, в соцмережах, поширення ми запустили тиждень назад. І вже тоді говорили про те, щоб прописали, що, будь ласка, приносьте одяг, речі і різні побутові, маленькі побутові прилади. Головне, щоб воно було все чисте, охайне, працююче, що коли ви віддаєте речі, то ви не віддаєте, бо це треба віддати, а це ви хочете поділитися чимось добрим з іншими людьми, чимось корисним. У нас є вихованці творчої майстерні, і вони всі долучилися, і всі хочуть допомагати. Звичайно, ми хочемо, щоб молоді було ще більше, але якщо не робити ці перші початкові кроки, то вона на сама й не виросте. Чимало юних активістів долучилися до організації заходу, адже виховувати свідому молодь – пріоритетне завдання. Я запропонувала свою допомогу і також залучила своїх друзів. Вони погодились, тому що їм також не начхати на нашу екологію. Кожен з нас розуміє важливість навколишнього середовища і що ми мусимо якось на нього впливати. Якщо навіть у нас в селі нема певних місць для сортування сміття, ми все ще можемо свідомо використовувати речі повторно, тобто не нехтувати всім і тим самим трохи рятувати нашу екологію. Загалом під час акції вдалося зібрати майже 4 тисячі гривень, за які буде закуплено реабілітаційне обладнання для інклюзивно-ресурсного центру, а також частину коштів передадуть на ЗСУ.